Привіт, Україно! Сьогодні попрацюємо трошки в полі. Попрацюємо на ділянці, де ми плануємо сіяти сою. Проведемо таке міленьку таку культивацію. Цілі, які ми переслідуємо цією культивацією, це підрівняти поверхню, бо під сою треба більш-менш рівне поле, не так, як ми можемо собі дозволити під соняшник або кукурудзу. І повирізати бур'янці, які пішли. В даному випадку близенько в нас тут знаходиться, ось зараз покажу, грицики. Ну, це ми їх, так вони назвуться тут, якби це ясна справа, що по книжці це не так. Але у нас вони називаються грицики, ось по центру екрана. Далі падалиця пшенички є. Ну, падалиці пшениці, можна сказати, на ці 2 гектара на цю площу там 0,001%. В основному це бур'янці молоденькі, і більше тут грициків так званих, як у нас називаються вони. Також є де-не-де, бачив і лободу маленька йшла, воно зараз покажу. Так. А ось он, манюня. Амброзія йшла. І плюс, я ж кажу, вирівняти площу після рихлення. Є у нас тут проводилося одне боронування, є трішки от горбистість така поля, тому зараз по іншій діагоналі зроблю цю культивацію. Я тут недовго, якби довше ж зараз буду налаштовуватися і все інше. Зараз покажу ще по земельці, що до чого. Так. Ось так. Волога на глибині приблизно 3-4 см. Волога земля знаходиться, ось дивіться, якщо побачите. Ну, приблизно, так, 3-4 см є. Що, власне, я... О, дивіться. Місцевий житель є. Оце класно. Це мені подобається. На Оранці я таких не зустрічав легко. А тут перший рік рихлення і вже є. Ось дивіться, скільки корінців, я думаю, буде видно вам на екрані. Багато корінців від пшенички, там може ще від чогось. Тобто якісь процеси свої проходять. Отже, 3-4 см, ну 5 приблизно на КПС, якби ж так добре дуже глибину делікатно не виставиш. Тому до 5 см. Ось іще, дивіться, бур'янинка є у мене маленька, якщо побачите. Ну, тобто є над чим попрацювати, що зараз, власне, і буду робити. І в основному це, звісно, теж вирівнювання поля. Сіяти ми не збираємося в ближній час сою. Це просто робиться для того, тому що боронами ми не вирівняємо так добре, як культивацією навіть, міленькою нашою. Плюс бур'янці, плюс, ну, як я казав, вирівнювання, а потім вже передпосівна культивація, я думаю, ще буде, але це буде десь, напевно, на початку травня. Ми плануємо так сіяти у себе сою цю. 2 гектари, тому нам якби небагато, спішить немає куди. Ось. Тож будемо проводити оці роботи. Зараз буду налаштовувати культиватор, як уже налаштуюся, продовжимо зйомку. Всім привіт! Ось і виїхав наш старичок подихати свіжим повітрям, а також провести сезонне технічне обслуговування. А саме треба почистити центрофугу і також воздушний фільтр. І ще б я хотів поміняти наш термостат, тому що у нас тут 86-й, він занадто гарячий. Ми будемо ставити 80-й, який ми отримали в подарунок від магазину МТЗОК. Поїхали! Провів налаштування, нічого складного, звісно. Зараз покажу, що саме робив, може кому цікаво буде з молодих. Може і допоможе.
Ось, що по погоді? На даний момент взагалі так захмарило. Ось там ось, дивіться, там взагалі щось схоже на дощик. Може ще й пощастить і дощик пройде, то буде кайф. Ну то не знаю, ось дивіться, це тут виходить. Ось зараз, ото, ну я думаю, видно. Оце там, ну так, схоже, що дощ іде. У нас три каплі було до того, як я виїжджати собирався, то на тому і все. Сонце світило і дощ капнув. Значить, кому цікаво, ясно, на КПСі в основному для регулювання глибини слугують оці винти. Ось з лівої і з правої сторони під ключик 27 квадрат. Якщо ми їх закручуємо, то ми зменшуємо глибину, викручуємо, збільшуємо. Не дивіться на відстань від там, по винту. Кожного культиватора, я маю на увазі, співвідношення до сантиметрів глибини обробітку може бути різне, залежить і від ґрунту, і від того, наскільки лапки у вас в кронштейнах стоять вище чи нижче по горизонту. Тобто у нас можуть лапки вище стоять, і вже наші і ваші сантиметри в глибині обробітку не будуть сходитись. Тому не дивіться на це, що у нас тут робиться. Ось. Що по обробітку? Значить, дивіться, хлопці. Оце колесо зараз стоїть у ямці. Між проходами оце ж рихлення, більш-менш хоч. У ямці воно стоїть. І що у нас виходить? Виходить обробіток. Коли колесо падає в ямку, то лапки йдуть, ну, починає ляпотіти. Що ми отримаємо? Ми отримаємо нормально, підрівняло непогано, плюс те, що дуже мені подобається, майже немає місць, де ґрунт сирий, де ми вивернули сирий ґрунт після проходу. Борони отак от, закривайте вуха. Борони ось так набирають ґрунт і поволі його скидують у ямки. Ось бачите, де була ямочка, ось тут, ось ґрунту немає, ось дивіться, тут далі опять є. Тут ось в ямку вскочили, зараз наберемо і передвинемо його в наступну ямку і підрівняємо це все діло. Тобто працюють пружинки нормально. Навіть пружинки, як то кажуть оці, хто сумнівався в їх роботі. Де придбати такі пружини, я залишу в описі оголошення, там буде мій номер телефону, тобто можна буде придбати з легкістю і вам такі пружинки. По переобладнанню відоси у нас є. А, тобто ось, дивіться, колесо оце ліве у нас на бугру зараз, прямо на бугру. І дивіться, оця лапка крайня, вона майже не йде в землі, ось ніж, дивіться, буквально на 2 сантиметри йде. Але вона підрізає, ось, пшеничка була, вона підрізала її. Ось далі пшеничка, вона теж її підрізала. Бур'янці, ось, будь ласка, це що таке? Чи щариця, чи що, щось. Хоча нас щариця, хотів сказати, репях, але й на репях не схоже. Ну то, грець з ним, в всякому разі не те, що нам потрібно. Ось, вона все рівно вирізає. Ну навіть якщо деякий відсоток не виріже, то наступна культивація, передпосівна, вже 100% все виріже, тому що площина буде рівною, набагато рівнішою, ніж зараз до проходу. Тобто наші цілі, те, що ми переслідуємо, ми отримуємо, слава Богу. Ось тут видніше буде, ось дивіться, скільки береться. Пружинки, скільки горнуть, я маю на увазі, ось пружина, де кінчається, ось. А скільки землі, ось, ну, груда тут, соломка, але це все мені потрібно. Мені потрібно наповнити ямки, оці нерівності, оцим всім ділом. Дай Боже, пройде дощик, воно промочиться і буде взагалі кайф. Ну, то таке, то подивимося. Але по суті так. Значить, попадалички теж, ось дивіться, ось такі кущі. Побільший зараз покажу. Ось. Будь ласка, він вирваний, він просто лежить, виходить, он з черв'ячком, дивіться, черв'ячок є. Він лежить просто згори. Так, вона ще буде живою, поки волога закінчиться тут в цьому клубні, але пропаде по-любому. Це ще, я не знаю, що це, один кущ тут чи ні? Та походу один кущ. Я фігею, оце кущення, степінь. Ну це чересчур, мені здається. Ось ще одна теж. Вон ще одна корінцями лежить, прямо корінці видно. Тобто все вирізаємо, підрізаємо, все як потрібно. Ось ці ось бур'янці, бачите, разом з грудкою, правда. Ну нічого страшного. Головне вирізати, щоб воно не тягнуло вологу, не тягнуло речовини поживні, які тут є. Ось лобода тоненька. Так що отак, от все.
Робимо паузу, дороблю, потім вже зроблю звіт. Може, ми якраз будемо виїжджати, чи нас дощ вигане. Ось я розібрав усе. Тут в воздушному фільтрі буквально на пальчик. А в центрофузі на спічечку, навіть трошки менше. Так що нічого такого страшного немає. Зараз я все це помию і буду встановлювати назад. Так, закінчую роботу. Дощик пішов, правда, десь стороною, так що на момент завершення поля нічого не капнуло, то так трошки там на склі прибило пилячку і все, таке декілька капель. Зараз я хочу показати перед тим, як завершення поля, яку картинку там ми отримали, показати, що таке вдача по-справжньому. Ті, хто там виграють гроші в лотереї там, чи ще щось, це все синки, справжні випробовувачі вдачі, і дуже часто, я думаю, цю вдачу ми випробовуємо вдало, тавтологію, пробачте мені, але ось, що ви там знаєте про вдачу, окрім трактористів, які ловлять на лапки щось типу оцього, що я зніму. По-перше, хлопці, це гвіздок, ось це реально гвіздок. Ну реально, як от, ну от хіба це не вдача? Спіймати його, щоб він ще затримався до кінця. А друга вдача, ось дивіться, який ми цепочок спіймав я тут. Я навіть не знаю що, це ну такі восьмерочки якісь накручені, такий гарненький був колись. І він зачепився. Зараз покажу, що тут ще щось висить, щось. Ну таке як... Як корові, ну не коров'ячий, це таке ото, знаєте. Він зачепився оцього другою, да, другою вісімкою від початку, зачепився за лапку. Ну я, правда, не знаю, скільки він тут висить, якось уваги не звертав на це, але тим не менш. Ось вдача, а все інше ваше, то все дитячий садочок. Оце ось справжня вдача. І це ще не все. Десь бачив, а де я її бачив? Ну, не така, як ця. Коротше, десь проволоку бачу на лапці висіла. Ну, зараз ні щось не бачу, і може спала. Ну, алюмішка. Алюмішка теж нам потрібна. Ага, ось вона. Ось. І це теж. О, залізна. Це такий електрод чи що? Щось таке. Це ось не наче як електрод. А це ось алюмішка. Ну, це теж вдача. Левел тут, звісно, дещо понижче, як отой ціпок спіймати, але тим не менш теж з того ж розряду. Отакі справи. Ну таке, сміття я не рахую, оце що ми тут наловили. Нитки там, все це все таке. Так, кину поки сюди. Так, йдемте, покажу по полю. Ну, краї. Краї поля взагалі розробилися класно, тому що тут їздив по 100 разів. Тут ні груди, нічого, взагалі супер. Як, не наче як після Європака. А саме поле ось має такий вигляд. Нормально, в принципі, вийшло. Воно. Вон. Пшеничка теж вирвана, все. Порівняв. Коротше, те, що хотіли ми, в принципі, у нас вийшло. Тепер будемо чекати вже або дощу. Ну, в принципі, це сьогодні у нас, по-моєму, 10 квітня. Ну, буде стоять загалом, побачимо, що буде, але
Якщо так, то планується, можливо, ще одну там передпосівну культивацію і все. Ну, хоча сильно великий відрізок часу, 20 днів як мінімум, то може ще й вилізти, якщо дощ піде. Ну, коротше, будемо розбиратися вже покроково, як воно прийдеться, але на даний момент вирівняв те, що хотів, нормас. Трошки груди, звісно, підкинув, але ну нічого, будемо боротися з нею, якби у нас ґрунт такий, що чуть щось зразу груда, чуть що рано, чуть що пізно, ну то таке, то все нюанси, але поле стало майже, можна сказати, готове до посіву сої. Так що, набагато краща картинка стала. На цьому будемо завершувати. Думаю, на відео більш-менш було видно. Ну, а ні, я подивлюсь тоді там в наступних відосах, покажемо більш детальніше. Хоча, тут повинно було бути видно, там, чи по лапкам, чи по граблинкам, що, яка робота робилася і що ми досягли. Так що, так, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення. Ось і все. Встановив фільтр воздушний, помив центрофугу і помив воздушний фільтр, все добре, все чистенько. Також встановив новий термостат і під нього нову прокладочку для того, щоб перевести нам трактор на тосол. Зараз ще дошприцую трактор і все, на цьому сезонне технічне обслуговування завершено. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, всім пока!